сьогодні відзначилася із кількості псевдомінувань. Вранці у Києві начебто замінували майже 40 шкіл. Про це розповіли у столичній поліції. Невідомий подзвонив на лінію СБУ і назвав адреси шкіл, де начебто закладено вибухівку. Поліція перевіряє усі ці об'єкти. Ну і про мінування навчальних закладів сьогодні повідомили і в Кривому Розі. Там надійшов дзвінок про вибухівку у 16 школах. Інформацію теж перевіряють. І от через постійне повідомлення про замінування школи Миколаєва і Черкас переходять на дистанційне навчання. Таке рішення ухвалили у міськрадах, і поки що воно діє до кінця тижня. Напередодні школи Черкас мінували тричі, і жодного разу вибухонебезпечних речовин не знаходили. У Миколаєві був один випадок псевдомінування. Тому, аби не підривати навчальний процес і заощадити час на пошукових операціях, діти повчаться вдома. Отже, ми можемо обговорити цю тему замінування в Черкасах, зокрема, з Анатолієм Бондаренком, це міський голова Черкас, аби прояснити таку ситуацію. В чому ж дійсно причини того, що діти переходять на дистанційне навчання? Нагадаємо, от, наприклад, в Києві минулого тижня було повідомлено про те, що одразу всі школи заміновані, але діти поки що навчаються не дистанційно. Тож, Анатолій Бондаренко зараз на телефонному зв'язку із студії «Київ Ньюзруму». Це міський голова Черкас Анатолій Васильов. Анатолію Васильовичу, доброго дня вам. Доброго дня. Ну, ось тільки за цей рік у вашій області зафіксували 5 повідомлень про замінування. Переважно сповіщають про вибухівку в школах. От про 3 випадки ми згадали, які відбулися нещодавно. В чому причина? Чи знаєте, хто це? Чи знайшли цих людей? Цих людей не знайшли. Зрозуміло, що підозрюваний, напевно, є у правоохоронних органів, але ми вимушені були прийняти рішення, щоб убезпечити наших дітей, перейти на дистанційне навчання. Тому що вважаємо, що це рішення єдино правильне, тому що, крім незручностей, що батькам потрібно було забирати дітей до школи, ще є багато виключно технічних питань, зокрема, із харчуванням дітей. Коли кухарі наготовлювали фактично десь на 700, на 800, на 1000 наших учнів і змушені були потім просто ці продукти викидати, тому що діти йшли додому в зв'язку з ситуацією, яка відбувалася. Анатолій Васильович, ну але дивіться, мені здається, що якби батькам сказали, шановні, ми маємо ось такий от ризик, звісно, ми все перевіряємо, але ми провели перевірку, напевно, наступний тиждень, щоб ми не викидали харчі, беріть з собою якийсь лоток, давайте дітям якийсь лоток з бутербродами, от, і хай дітки приходять, тому що мені здається, що батьки швидше за все не дуже радісно відреагували на таку перспективу, враховуючи, що ми останніх півтора року практично на дистанційному навчанні. Є ще якісь методи, чи це був єдино правильний закрити школу? Ну, ми вважаємо, і перейти що це єдино правильний перейти на дистанційне навчання, тому що дійсно така ситуація склалася, і навіть сьогодні, коли школи на дистанційному навчанні, прийшло повідомлення про замінування технікуму, і вони продовжуються, зокрема в Черкасах. Добре, але ж приїжджають і правоохоронці, і кінологи, і піротехніки. Проходить повна перевірка, правильно я вас розумію? Проходить повна перевірка повністю з службовими собаками. І фактично цю перевірку не можна здійснити швидко, щоб перевірити всі школи, а вона займає десь близько 3 годин. Скільки повністю вам це обходиться, один такий виїзд для міста? Ну, держава платить, тому що правоохоронці фінансуються з державного бюджету, але зрозуміло, що це незручності, що стосується роботи громадського транспорту і інших служб. Зрозуміло, що ми допомагаємо. Ну, гаразд, але в таких реаліях, де навіть підозрюю, що, можливо, це рука Росії, бачите, ми теж мали у Києві минулого тижня повідомлення про те, що заміновані всі навчальні заклади. А що робити далі? Ну, добре, на дистанційці до кінця тижня, а з понеділка, до кінця навчального року? Ну, з понеділка будемо, учні будуть ходити на навчання офлайн, будемо надіятися, що таких повідомлень більше не буде. Як батьки зреагували? З розумінням поставилися чи проти? Ну, батьки з розумінням, зрозуміло, що поставилися, тому що, ну, а давайте скажемо, що батьки відвели дитину на 8 годину, а о 8.15 прийшло повідомлення про замінування. Вони йдуть з роботи, поки забирають, поки відвозять, це декілька годин, і потім знову йдуть на роботу. Фактично процес і робочий, так званий, перерваний.
Ну, а окрім перевірок, що кажуть правоохоронці? Вони мають якийсь шанс знайти когось? Тому що поки ніхто не буде покараний, ви можете так закривати школи кожного тижня. Ну, підозрюваний, що є, підозрюваний є, але правоохоронці займаються. Почули вас. Почули. Отже, з нами був Анатолій Бондаренко, це міський голова Черкас, з приводу дистанційного навчання у тамтешніх школах через регулярні псевдомінування. От бачите, ну поки що тільки до п'ятниці виявляється єдиноправильний вихід.